Війна, на жаль, диктує свої правила сьогодні, як ніколи гостро постало питання торгівлі людьми різного виду насильства, яким обов'язково має протидіяти свідоме суспільство. Саме з цією метою благодійна організація «Карітас» Івано-Франківськ організовує тренінги, де розповідають про міжнародне та українське законодавство у сфері протидії торгівлі людьми, способи ідентифікації постраждалих та допомогу, яку вони можуть отримати. Наразі в «Карітасі» Івано-Франківськ реалізовується проект в партнерстві міжнародної організації з міграції про захист осіб, які є постраждалими від торгівлі людьми, гендерно зумовленого насильства та домашнього насильства. В рамках цього проекту проводяться інформаційні заходи в межах Івано-Франківської області, відповідно, де працює, реалізує свою діяльність «Карітас Івано-Франківськ». Ось і також надається допомога вже особам, які потрапили в ситуації торгівлі людьми та гендерно зумовленого насильства. Здійснюється кейс-менеджмент, так, опрацьовуються запити, оцінка потреб та відповідно реалізація фінансової допомоги для цих осіб. У заході, як розповіла начальник відділу соціального захисту населення Світлана Коцур, взяли участь саме ті фахівці Бурштинської громади, які найбільше працюють з людьми. За ініціативи благодійної організації «Карітас» відбулося таке маленьке засідання, в якому вони провели інформаційно-роз'яснювальну роботу щодо протидії торгівлі людьми, насильству в сім'ї, насильству за ознакою статі, гендерно зумовленому насильству. Запрошені були діловоди старостинських округів, також психологи навчальних шкільних закладів, тому що вони більше контактують з людьми, з дітьми. Ну і це потрібно для роботи. У процесі заняття усім учасникам було роздано інформативні листівки, довідкову літературу, згідно якої зможуть доносити до населення набуті знання. Під час цієї зустрічі було поінформовано, що торгівля людьми – це форма сучасного рабства та порушення прав людини. Для торгівлі людьми не існує державних кордонів чи вікових обмежень. А ще це кримінальний злочин, який карається згідно Кримінального кодексу України позбавленням волі на строк від 3 до 15 років. Одна із учасниць заходу – вчителька Бовшівської гімназії імені Дмитра Коцюбайла Наталія Варик вважає, що такі інформативні заходи сьогодні є дуже потрібні. Це було дуже цікаво, адже зараз, на даний час, коли в нас війна, це ще більше зрослось. Тому зараз, на даний момент, треба дуже сильно поглинати в цю інформацію і допомагати людям, які потрапляють у ці махінації. Також хотіла б, що зараз це дуже актуально і потрібно, якщо дійсно ви бачите, що людині потрібна допомога, нам потрібно вникати в цю проблему і допомогти вирішити її. Також Арсен Дмитрук презентував нову онлайн-гру під назвою «Щось пішло не так», яка допоможе інформувати населення та запобігати потраплянню до торговців людьми. У цій інтерактивній грі моделюються різні життєві ситуації, з якими стикаються мігранти, туристи, шукачі роботи та студенти. Надія Польова, новини телерадіокомпанія «Рай».